Вчитель фізичної культури Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4 Микола Садовий саме подолав яр за допомогою підвішаної мотузки. Звичайно, труднощі були, навіть трошки руку собі присібнув, але нічого страшного, дуже хороша рухова активність, в принципі, на ловкість ловити на канатах, на цих бревнах потрібно рівновагу ловити. На швидкість, все ці карабінчики з усіх сторін, їх потрібно перешипляти, одночасно дивитися під ноги, тому що там листя багато і слизьке все. Вчителька початкових класів спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 8 Ірина Марчук ділиться емоціями від змагань. Це радість, щастя відчувати себе, по-перше, на природі, а по-друге, отримати нових друзів, нові емоції, нові відчуття, щось дізнатися, щось цікаве, нове. Ірина переконана, у спортивному орієнтуванні потрібно грамотно читати карту. Саме важливіше – це правильно читати карту, тому розуміти всі позначки, вимірювати метри. Тобто треба зорієнтуватися, де ямка, де горб, де рідколісся, де густий ліс. Тобто все це треба розуміти. Індивідуальна смуга перешкод відбувається на 5 етапах, розповідає головний суддя змагань Ірина Мельник. Перший етап – це паралельні мотузки, де учасник має подолати етап від точки А в точку Б. Другий етап – це траверс схилу, тобто подолати такі певні геолокації. Третій етап – це колода. Четвертий етап – це у нас от жердини. Треба вміти пройти заболочену ділянку. За словами Ірини Мельник, крім смуги перешкод, педагоги брали участь у конкурсах на розпалювання вогнища, встановлювання намету, в'язанні вузлів, топографії. У туристично-спортивних змаганнях брали участь педагоги зі шкіл та професійно-технічних училищ Хмельницької тергромади, каже Леся Стебло. Це креативно, це здорово, це здоровий спосіб життя. Це, по-перше, надзвичайно важливо взагалі дітей навчити любити свою природу, знати історію свого краю, досліджувати, ходити в походи, ну і, звичайно, бути фізично здоровими. Змагання триватимуть 2 дні поряд з дитячим табором «Чайка», що в селі Головчинці Хмельницького району, каже Леся Стебло. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.